Відлуння минулого. На Яворівщині у селі Княжий міст під час земляних робіт натрапили на застарілий боєприпас. Як повідомили у ДСНС, піротехнічна група вилучила 76-міліметровий артснаряд часів Другої світової війни та знищила його. Надзвичайники нагадують, що торкатися таких предметів заборонено. У разі знахідки повідомте про неї за номером 101 або ж 102.